Вийшов травень з лісу. Микола Сингаївський. Вийшов травень з лісу, лугові вклонився. Від дощу і сонця луг зазеленівся. Вийшов травень з гаю, нивам усміхнувся, потім на стежині, мов хлопча, роззувся. А до нього трави у полях прослались, а до нього з гаю птиці озивались. А за ним у лузі зацвітали квіти. Травень вчився босим по землі ходити.